Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Мир вам. І з Духом Твоїм. На цій Євхаристії є присутній серед нас Святіший Отець Папа Франциск, по собі ксьондза кардинала Конрада Краєвського, який буде відправляти цю Євхаристію, молитися за нас тут присутність, за цілий народ України і про мир для нашої батьківщини. Вітаю також всіх вас тут зібраних і запрошую, щоб ми відкрили наші серця на Боже милосердя, на Його благодать, щоб Він почув наш голос, наш крик, щоб обдарував всіх нас своїм миром і любов'ю. Визнаймо наші гріхи, щоб ми стали гідними звершення святих тайн. Uwolnij nas od okrucieństw i cierpień, abyśmy wszyscy mogli prawdziwie nazywać się Twoimi synami. Wstań, idź w Ninewiju, u te wielkie miasto, propowiduj jemu te, co ja skażu Tobie. Ostaw Jona i piszł u Ninewiju za Gospodnim Słowem. Ninewija ж була надзвичайно велике місто, на 3 дні ходи. І Йона почав ходити в місто, 1 день ходи. Серце смиренне, не відкинеш Боже. Матові Христе, царю вічної слави. Того часу, коли скупчились натовпи, Ісус почав говорити. Цей рід – рід лукавий. Він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде і син людський для цього роду. Не знам язика українського, але чую ваше серце українське. Не знаю української мови, але чую ваші серця українські. Чую, як вони б'ють, як вони прагнуть вольності і покою. Чую, як вони б'ють і прагнуть цього миру і свободи. Dlatego папіж Франциск wysłał mnie tutaj na Ukrainę, by być z wami. To Papa Franciszek wysyła kardynała dla tego, żeby być tutaj razem z nami. Bo on was kocha. Bo was lubi. I przytula każdego do serca. I tuli każdego z was do swojego serca. Kiedy czytam Pismo Święte, to Pismo Święte czyta moje życie. Kiedy czytaję Biblię, to Biblia czyta moje życie. Dzisiaj jest mowa o proroku Jonaszu. Сьогодні є мова про одного з пророків, про пророка Йону. На початку не слухав Бога. На початку він не слухав Бога. Шов докладно в противному керунку. Йшов в протилежну сторону. Але коли його послухав, почав mówić w imieniu Boga, Jego słowami, zaczął myśleć jak Bóg. Począł mówić w Jego imieniu, tobto w imieniu Boga, dumać jak Bóg. Zaczął mówić, nawracajcie się, bo inaczej zginiecie. Począł mówić, nawracajcie się, bo inaczej zginiecie. To nawrócenie musi się zacząć zawsze od mojego serca, nie od innych. Це навернення завжди має розпочатись від мого серця. То в моєму серці найперше мусить бути покій, би міг він бути на світі. То в моєму серці має бути мир і спокій, щоб у світі також був цей мир і спокій. Але навернення не вистачає. Але це навернення не вистачить. Так як сповідь не вистачає.
так як сама сповідь теж не вистачає. За навруценням, за сповіддю мушу мати добре чини. За наверненням та таїнством сповіді мусять йти добрі діла. І вони свідчать о правдивому навруценню. І лише вони дають свідоцтво про правдиве навернення. O tym mówi dzisiaj Pismo Święte, że kiedy używam logiki Boga, kiedy zaczynam żyć Jego słowami, zmieniam się ja i zmienia się świat. Про це говорить сьогодні Біблія, сьогоднішня літургія слова. Коли я починаю думати і жити тим словом, то змінююся я і змінюється світ. Zobaczcie, jaką moc ma Słowo Boże. Подивіться, яку силу має Слово Боже. За хвіле капуан випові слова консекрації, і ту на ołtarzu będzie Бог. За декілька хвилин священник промовить слова консекрації, і на цьому вівтарі буде живий Бог. Garść mąki, kropla wody, słowa Boga i będzie on na ołtarzu. Трохи муки, трохи води, слова священника, і він буде на вівтарі. To jest cud eucharystyczny. Це є чудо євхаристійне. Zobaczcie, jak potężne jest słowo Boga, że odpuszcza nam grzechy. Widzicie, jak mogutnie jest słowo Boże, nawet відпускає нам наші гріхи. To kapłan mówi: "Ja odpuszczam ci grzechy" i już ich nie ma. Це священник говорить: "Я відпускаю тобі гріхи" і вже їх немає. Co za moc? Що за сила? Taką samą moc ma moja wiara. Taką samą siłę ma nasza wiara. Jezus mówi, że wiara może góry przenosić. Jezus mówi, że nasza wiara może góry przenosić. Żeby wydarzył się jakikolwiek cud, Jezus żąda wiary. Żeby w naszym życiu odbyło się cudo, Jezus wymaga od nas wiary. Pamiętacie, że kiedykolwiek dokonał jakiegokolwiek cudu, najpierw żądał wiary i potem mówił: "Twoja wiara cię uzdrowiła". Póki Jezus robił cuda, zanim robił ci cudesa, on wymagał od nich wiary i ta wiara. Jeśli będziemy się modlić z wiarą, jeśli będziemy modlić się z wiarą, taką, która góry przenosi, такою, яка гори переносить. Можемо затримати ту глупу війну. Можемо затримати цю дурну війну. Тільки треба мати віру. Тільки треба мати віру. Прошмо więc Pana Boga o taką wiarę w nas, o pomnożenie naszej wiary w taki sposób, byśmy mogli góry nią przenosić. Просимо сьогодні Господа, щоб Господь примножив в нас ту віру, щоб ця віра могла в нас переносити наші гори. Просьмо, бисьми отримали від Бога такий покій серця, хоч трагедія вокруг нас. Просимо Господа, щоб ми отримали такий мир в серці, помимо того, що є така трагедія вкруг нас. Щобисьми той покій могли впроваджувати там, де живемо. Щоб ми цей мир могли впроваджувати там, де ми живемо. Покій завжди є даром Бога, даром Духа Святого. Мир завжди є даром Бога, даром Святого Духа. Війна походить від злого. Війна походить від злого. Станьмо завжди по стороні покою. Ставаємо завжди по стороні миру. Ісус, коли мовив до учнів, щоб йшли і głosili Евангеліє, коли Ісус говорив до учнів, щоб йшли і проповідували Євангеліє, мовив так, говорив так: до якогокольвік дому вийдете, до будь-якого дому, якого війдете, мовте покій тому домові. Говоріть мир цьому дому. Pokój zaczyna się ode mnie, od mojej rodziny, od mojej wspólnoty, od mojego miasta, od mojego kraju. Mir zaczyna się od mnie, od mojej rodziny, od naszej wspólnoty, od
від нашої держави. І я мушу бути носителем покою мимо війни. Я мушу бути тим, який носить цей мир помимо війни. Papież każdego dnia, podczas każdego przemówienia, podczas Anioł Pański, podczas generalnej audiencji mówi o was. Papa Franciszek podczas protiom każdego dnia, przy każdej nagodzie, przy każdej audiencji mówi o tej sytuacji, jaka jest w naszej державі. Jednoczy cały świat, by przyklęknął, by się modlił, by prosił o pokój dla was. І єднає цілий світ, щоб він прикликнув, щоб молився світ цілий про мир в нашій державі. Те всі дари, які приходять з цілого світу, ці всі дари, які приходять з цілого світу, є також його ділом, бо він щоденно говорить, цілий світ має сьогодні допомагати Україні. Є також його дією, він говорить цілому світу, що треба допомагати Україні. Не jesteście sami. Ви не є самі. І звичайно. І переможете. Нех живе Україна. Нехай живе Україна. Молімося за Святу Церкву, щоб вона, йдучи слідом за Христом, випросила спасіння для всіх, навіть для своїх переслідувачів. Тебе просимо. Щоби мою і вашу офіарю прийшов Бог Отець Всемогący. Це є тіло моє, котре за вас буде видане. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Отче наш, Єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і прости нам провини наші. Господи, я тебе прошу, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. За присутність з нами, за все вітання, яке ти передавав вчора, сьогодні, завтра, післязавтра і наступні дні, як буде також можливість і потреба всім нашим вірним, всім біженцям, всім, які турбуються, щоб ми тут гідно і з великою любов'ю прийняли ти, які втратили своє майно, свій дім. Дякуємо тобі за це, які ти передавав вітання всім нашим військовим, всім, які захищають нашу батьківщину. Дякуємо за допомогу, яку ти привіз, також передаєш нашим тим спільнотам. А в особливий спосіб також дякуємо і пам'ятаємо, як рік тому ти приїхав тут до нас, до Львова, щоб освячити, консакрувати цю нову святиню, цей новий костел під покровителем
святого Івана Павла ІІ, якому ти багато років служив як церемонієр Ватикані. Ми дуже вдячні і тішимося, що ти сьогодні з нами, може в інших уставинах, але ми тішимося зі своєї присутності, з твоєї молитви і просимо, щоб ти поблагословив тут нам всім зібраним цілої нашої архідіецезії і цілій Україні. Господ з вами. І з вами. Нехай благословить вас Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Добре? Тобто, хто пам'ятає, що ближче, але тільки не встрачує.